закону про заборону паління в громадських місцях вже 3 роки. Але чи діє він насправді, ми сьогодні і переконаємося. Безумовно, я палити не буду, тому попрошу допомоги у Михайла. Згідно закону України, забороняється куріння тютюнових виробів на дитячих майданчиках, на зупинках громадського транспорту, в переходах, в кафе і ресторанах, на вокзалі та на території лікарень. Експеримент починаємо на зупинці громадського транспорту. Невдоволення тут ніхто не висловив. А то, що я на остановці курю? Хорошо це чи плохо? Ну, це ваші проблеми. Рухаємось далі. Наш підставний порушник закурив неподалік людей, які просто відпочивали. Поки що це нікого не бентежить. Наш колега викурив вже 4 цигарки. Але люди поруч вважали за краще його не помічати. Що ж мене ніхто не наругає? Я прям чувствуюся безнаказаним. Ці підлітки, посміхаючись, говорять, що цілком нормально палити на вулиці, хоча самі цього не роблять. Далі переходимо на дитячий майданчик. Там вже точно повинні зробити зауваження. Наш герой спокійно курить, а діти спокійно граються. Ніхто не звертає уваги, наче так і треба. Батьки не обурилися навіть, коли курець підійшов в притул. А як ви відноситесь до того, що курю на дитячій площадці? Дивіться, якщо вам не треба сісти, то сюди не йде. Извините. А, так. Все. Це дитяча площадка, ви могли б поліцію визвати. Ще це адміністративне нарушення. Як ви? Ну, тут маленькі діти, а я тут з табаком. У відповідь чуємо, що вулиця відкрита для всіх, і хто хоче, той хай і курить. І останнє місце – мерія. Закурив – чекаємо. А ось і реакція. Молодой чоловік, це територія, я говорю, з полком, а тут не можна курити, відійдіть. Ой, извините, пожалуйста. Але Михайло курить далі, і навіть вийшов охоронець. Я думав, загорілося ви щось. Курить от там возле мусорки. А, я поняв, поняв, хорошо. А тут прям зовсім не можна? Ні, ну, звісно, ні. Експеримент завершуємо, я б йому дала назву «Антитютюнове мовчання». Адже ніхто не наважився зробити зауваження курцю. Єдине цікаво, чому закон не діє. Через незнання, байдужість, ну а може щось інше.